з іскри спуск ліману розширяють дорогу, ріжуть кручу. Зверху на кручі стоять хати. Є шанс, що вони просто впадуть оттуда. Доброго вечора, мешканці Авідіополя. Хочу звернутися з вас з таким питанням. Я мешканець Авідіополя, звуть мене Мочарський Віталій. Народився в будинку на Чижикова 3, який знаходиться зверху на цій кручі. Сьогодні пройшов опійший случай. Рядом знаходиться Анатолій, це мій зять, який проживає в даному будинку. В даному будинку проживає моя мати, яка виховала 5 дітей, яка є заслуженою матір'ю України. Сьогодні, не знаю, як це произошло, ну, якісь люди хочуть зруйнувати наш будинок. Зруйнувати яким чином? Вони копали от тут кручу, підкопали так, що почав рушитися город. І ми зараз покажемо, підемо наверх, покажемо, що якщо один дощ, і цей просто город рухне сюди. Хто це робив, з якою це ціллю робилося, ми хочемо вияснити. Хочемо, щоб людей, які виновні в цьому, щоб їх притягнули до відповідальності. І хай от нам прийдуть сюди і розкажуть, що тут відбувається, для чого це робиться, для чого руйнується. Тут був сьогодні трактор, який сказав, що в нього є всі дозвільні документи. Коли ми сказали, щоб він пригласив людей, показали дозвільні документи, трактор просто зібрався і уїхав. Ми зафіксували на відео тракториста, зафіксували номер трактора. Також в телефонному режимі зверталися до селищної ради, і нам відомо, що ніяких дозвільних документів на проведення таких робіт ніхто не надавав. Це ж вся гліна в ліман. Ага. Це ж теж екологічна безпечність, яка це йде. Ні, а для чого ми ти вирішили сьогодні? Кто пил? Не Нет, кто это делает? Дядя Коля Яки? Ну, сосед. А как фамилия его? Я не знаю, как его фамилия. Вин, а он живет там на Чижикова, да? Да. А вин, спасибо, и дорогу все. Робы там трошки завалили. Не, ну робы, такие работы, они там взяли, разгребли кручу. Здесь это, раз, такие работы можно проводить без разрешения. А если рухнет? А что, круче? Подняли. Не, ну привет, там люди наверху заборы, о чем вы говорите? Это... Машины завести воду. Так, ви що ж знаєте, ви з водою, з газом, а ми тут живемо в кручі і машина не приїжджає. Давайте так, на такі роботи треба взяти розрішення. Наверно, є розрішення в нього. Ні, газ, ви говорите, у вас нема газу, от газ. Ну це не моя газова труба. Так, а що, як дорога? Ні, ви тільки що сказали, що ви без води, без газу. Ну, в мене вода привозна. Так, давайте. В мене нема води. Ні, завали мою хату. Щоб вам привозили воду. Так ідемте піднімемося. Якщо вам нема що скривати, ідемте піднімемося на город і все, і ви самі побачите. Я могла ходити, я пішла. Давайте, я так єлі-єлі ходю. Давайте візьмемо таксі та поїдемо подивимося. Ви ж не прийшли, ніхто не спросив, це самоуправство називається. Хто за це відповідальність буде нести? Ні, ну з людьми треба узгоджувати такі роботи. Є громада, ну. Є громада. Кожен раз. Селищна рада, селищна є рада є. Є... Ну, наверно, сільсовет, наверно, так, і немає. Сьогодні був представник селищної ради, ніяких дозволів ніхто не надавав. Ну, не знаю, як хто це зробив. А ви тут мешкаєте, у цьому будинку, так? Я у цій половині, а там далі може той. А яка у вас адреса тут? От яка адреса? Причальний 15-2.